Колись слава про це господарство гриміла не лише Закарпаттям, а й на цілу країну. Знали мукачівських аграріїв далеко за межами України. І не дивно. Радгоспзавод «Мукачівський» був одним із лідерів галузі. Підприємство займалося вирощенням ягід та плодових культур. Також тут розливали вина та варили горілку. Розташовувалося ділянки підприємства у селах громади та займало площу близько 170 гектарів. Нині ж завод «Мукачівський» – безнадійний банкрут. З 2000 року його майно заарештували, через що виробництво не мало змоги продовжувати функціонувати. Підприємство фактично не працює з 2000 року. Воно займалося вирощуванням сільгоспродукції, овочівництвом, садівництвом і тому подібне. Але з 2000 року фактично воно не працює. І у 2010 році було арештовано майно виконавчою службою. І арештовані всі рахунки підприємства в зв'язку з тим, що була велика заборгованість заробітної плати. У зв'язку з тим, що підприємство не мало жодних фінансів на продовження діяльності, відповідно, ділянки не оброблялися і заробітку не було жодного. Виробництво не реорганізували і тому на ньому продовжували бути зареєстрованими працівники. З плином часу виник борг щодо сплати заробітної плати штатним співробітникам. 8 або 10 працівників, які на той час займали посаду бухгалтера, охоронці, кадровик і тому подібне. Але заборгованість ще до 2013 року була велика, але ці працівники, у яких невелика заборгованість по 2-3 тисячі, не зверталися у судові структури для того, щоб їм було видано судовий наказ. І ще заборгованість велика є по держбюджети, пенсійний фонд і... Як розповідає діючий очільник радгоспзаводу «Мукачівський», він неодноразово намагався врегулювати це питання та відновити діяльність підприємства. Адже людям потрібне працевлаштування, а громаді – потужне виробництво. Проте справа так і не зрушила з мертвої точки. Фонд держмайна від мене вимагає погашення заробітної плати працівникам, які працювали і працюють на даний час на підприємстві. А з другої сторони, вони забороняють вчиняти ті чи інші дії, мотивуючи тим, що не було дано дозволу фонду держмайна на те, щоб майно це продалося. Але майно продалося згідно судових наказів. Тобто рішення суду, значить, тоді не фонд держмайна, не виконавча служба не приймає рішення судів. Значить, суд у нас нічого не значить. Аби вирішити проблему та покрити фінансову заборгованість, суд виніс рішення продати одну з ділянок, яка належить підприємству, а за виручені кошти з аукціону виплатити заборгованість. Для того, щоб погасити цю заборгованість, виконавча служба арештувала майно підприємства, відповідне це майно, яке була проведена оцінка, біля 2 мільйонів гривень для того, щоб погасити заборгованість заробітної плати. Все йшло нормально, згідно судових наказів, які працівники предоставили у виконавчу службу. Виконавці почали свої дії готувати майно до продажу, тобто до виставлення на аукціону в державну службу ДП «СЕТАМ». На обраній ділянці знаходиться 6 будівель. Адміністративний корпус, споруди, де розміщуються цистерни для витримки спиртних напоїв та технічні приміщення. Керівництво підприємства підтримало рішення суду, адже це був єдиний вихід задля вирішення проблеми з заборгованістю. З 2013 року, коли я прийшов працювати сюди, до Міністерства аграрної політики, до 2019 року. З самого початку, коли я прийшов працювати сюди, я звертався до міністра аграрної політики з пропозицію, щоб надали мені гарантії для того, щоб я взяв кредит в тому чи іншому банку для подальшого її роботи підприємства по вирощуванню сільгоспродукції та садівництва та виноградарства. На що мені міністр Присяжнюк відповів, що моя пропозиція буде розглянута та по можливості буде надані гарантії одному із банків міста Мукачів для того, щоб я взяв кредит. Визначену ділянку площею близько 2 гектарів підготували для продажу. Проте аукціон, який мали провести 13 листопада поточного року, з певних причин так і не відбувся. ДП «СЕТАМ» повинно було продати це майно. Але чомусь за 3 дні до цього часу, до проведення торгів, мені надійшов лист з фонду держмайна, в зв'язку з тим, що підприємство «Радгосп Мукачівський» віднесено до підприємств, які
які до малої приватизації, які підлягають приватизації. І змусили виконавчу службу відкликати подання на торги в зв'язку з тим, що заборонили продавати це майно. Радгоспзавод «Мукачевський» знаходиться на балансі держмайна та, за словами Івана Балоги, є стратегічним об'єктом. Підприємство не розформовували в зв'язку з тим, що воно відносилося до як об'єкт стратегічний об'єкт. Тобто на підприємстві виробляли горілку, вина і відносився як до стратегічного об'єкту, який не підлягає приватизації. За словами Івана Балоги, на запит щодо блокування проведення аукціону у держмайні повідомили, що не давали жодної згоди на продаж ділянки. На даний час вже готуються відповідних працівників, яким повинно було виплатити цю заробітну плату з погашенням. Будуть звертатися у фонд держмайна і відповідно до судових органів, щоб ці торги відбулися, майно продано і погашено була заборгованість заробітної плати. Очільник підприємства висуває власні припущення, чому аукціон досі не провели. Адже час іде, а борг щодо виплати праці з кожним днем лише зростає. Станом на сьогодні він становить близько 2 мільйони гривень. Тут заінтересовані якісь працівники із фонду держмайна, не знаю, якісь підводні камні йдуть для того, щоб ставити всі палки для того, щоб не виплатилася заробітна плата працівникам. Чекають щось чекають. Наразі працівники підприємства та мукачевці, які мають невиплачену заробітну плату, готують позов до суду задля врегулювання ситуації. Зараз і працівники вже готові подавати до суду, будуть звертатися в фонд держмайна кожен офіційним листом для того, щоб ці торги все ж таки відбулися і була виплачена заробітна плата. На сьогоднішній день вже рахується на підприємстві всього-навсього один керівник і один бухгалтер. Все, більше нікого немає. Ще 3-4 роки у мене тут охоронці були, щось охороняли. Тут об'єктів не один, не цей тільки об'єкт. Об'єктів у радгоспу заводу Мукачівського є декілька. Тобто вони знаходяться Верхній Коропець, Кучава, Лавки, Піонер-лагер, якщо пам'ятають Мукачівці, ще Піонер-лагер за радгоспом Мукачівським, який знаходиться по адресі Івана Франка. Тобто це так, філія. Розкидано, так. Та філія. З часом ділянка, яку готували для продажу, проросла бур'янами, а будівлі, що знаходяться на території, у аварійному стані. Працівники ж досі очікують заробітну плату, проте коли її вдасться отримати – питання, на яке у нікого немає відповіді.